Про бюджет України далі поговоримо з Олесею Забуранною, головою підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Вітаємо вас. Доброго дня, вітаю. Отже, почули щойно прем'єра. Дефіцит цього року, він сказав, що приблизно такий же очікується і на наступний. Відповідно, зараз осінь – це традиційно вже входження в бюджетний процес. Яким ви бачите його цього року? Дякую за запитання. Дійсно, в 2025 році ми також очікуємо дефіцит державного бюджету на рівні цього року. Це мінімум 35 мільярдів доларів. І на сьогоднішній день підтвердженими є близько 20. Мова йде про програму співпраці із Європейським Союзом в рамках Ukraine Facility Program і програма співпраці з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком і інші програми міжнародної підтримки. В той же час, якщо ми говоримо про 15 мільярдів, а більше, то вони поки що не є забезпеченими і не є покритими підписаними угодами. Знову ж таки, я абсолютно переконана, що і в цьому році всі доходи, тобто вся доходна частина, все, що заробляє Україна, буде спрямовано на видатки безпеки і оборони, на захист нашої батьківщини. Всі, відповідно, це цивільні видатки, так звані, тільки не стосуються безпеки оборони, напевно, що будуть покриті саме за рахунок міжнародної співпраці. Я хотів би уточнити, прем'єр сьогодні якраз сказав, що цей бюджет і наступний, вони дуже схожі. А в нас дефіциту цьогорічного бюджету, тому що рік ще ж не закінчився, ще один квартал чекає нас, його не очікується? Ну і чи не вийде так, що ми вже в наступний зайдемо з значним дефіцитом цього року? Дивіться, при плануванні бюджету 2024, відповідно, як я вже зазначила, були покриті усі за рахунок власних доходів, усі видатки на сектор безпеки і оборони, і були укладені відповідні міжнародні угоди, за рахунок яких ми покрили цивільні видатки. Нам дуже важливо було, всі пам'ятаємо, як ми переживали голосування весною в Сполучених Штатах, які виділили нам відповідно і кошти, і озброєння. Тому фактично ми всі цивільні видатки закрили за рахунок іноземної підтримки. Що тепер ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо, що з одного боку планові показники бюджету повністю виконані, як видаткова, так і дохідна частина, але виникає потреба майже 500 мільярдів додатково на сектор безпеки і оборони. Тобто сьогодні Міністерство оборони, Генштаб просять ці 500 додаткових мільярдів гривень в першу чергу для виплат заробітних плат і на здійснення інших додаткових видатків для сектору безпеки і оборони. Тому ми зараз очікуємо відповідного звернення, і ви абсолютно правильно зазначили, може виникнути ситуація, коли восени нам понад планово потрібно буде ще 500 мільярдів знайти для покриття цієї потреби. І ці 500 мільярдів будете шукати за допомогою підвищення ставки військового збору з 1,5 до 5. Потім купівля автомобіля першої реєстрації буде обкладатися податком. Тому, наскільки я зараз маю інформацію, люди активно купують, хто мають гроші. Просто порожні стоять салони і черги, щоб встигнути це зробити, хто мріяв про авто. Продаж об'єкту нерухомості, торгівель ювелірними виробами, так, вже накладено і збільшено податок. З одного боку, є запит народу України на те, щоб правоохоронні органи тисли корупціонерів, щоб не відбувалося розкрадання. З іншого боку, є ваше бажання відгукнутися на заклик Міноборони і знайти ті 500 мільярдів гривень. І це процеси ніби паралельні, але вони синхронізовані чи ні? Нам не уникнути збільшення податків на те, що я перерахувала. А, ще посилки вартістю від 45 євро, але знову таки, тут немає серед депутатів суперечок. Ну, це надто маленька планка. Люди зараз не всі заможні в країні, тому і замовляють з-за кордону. І 45 євро тут на тебе знову буде накладатися податок, скоріше за все. Дивіться, я точно
Ну, можу вас запевнити, що однозначної позиції сьогодні у парламенті щодо того, що саме за рахунок збільшення податкового тиску ми мусимо акумулювати додатковий дохід, немає. Але те саме, власне, і я хотіла б зазначити від себе, що, звичайно, окрім податків, нам потрібно ще переглянути інші інструментарії. Давайте подивимося по податкам. Якщо говорити про певну раціональну складову, то сьогодні ми всі сплачуємо військовий збір, але фізичні особи-підприємці його не сплачують. Тобто в певній мірі податок військовий збір для фондів, він є раціональним, оскільки сьогодні війна в країні і всі мають його сплачувати. Що стосується інших видів податків, іншого, скажімо, додаткового тиску і про посилки, які ви зазначили, і про купівлю авто, то моя позиція така, саме як і багатьох моїх колег, що нам потрібно працювати по кільком іншим напрямам. Перший напрям – це міжнародний трек, де все ж таки активно працювати і продовжувати тиск щодо заморожених активів Російської Федерації і вилучення їх саме для України, для того, щоб Україна могла закривати свої першочергові потреби. Другий фактор – це, звичайно, виведення з тіні великої тих бізнесів, які там ходяться. На жаль, у нас проблеми зі зв'язком. Підакцизні товари, мови. Основні моменти ми почули. На жаль, зв'язок обривається чомусь. Дякуємо вам. Очевидно, оскільки це питання на розгляді парламентарів, то ми будемо ще повертатися до цієї теми. Дякуємо вам. Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків Державного бюджету, Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Щойно була наживо.